У Чернівцях активісти мітингували під стінами Генерального консульства Румунії. Представники Національного корпусу та інших громадських організацій закликали румунську сторону припинити тиск на Україну у мовному питанні, що активізувався після прийняття нового закону про освіту. Мітингувальники підійшли до румунського консульства організованою колоною. Кажуть, приводом до акції стала скандальна декларація щодо прав румунів в Україні, яка була зачитана 20 серпня в парламенті Румунії. У документі, зокрема, до історичних територій Румунії включені Північна Буковина, Герцаївський повіт, північ та південь Бесарабії, північний Мармуреш. Окрім цього, із прийняттям Верховною Радою нового закону про освіту почався тиск з боку румунської влади на українську. Мовляв, документ порушує права нацменшин. Президент сусідньої країни Клаус Йоганніс навіть скасував зустріч з Петром Порошенком, що мала відбутися у жовтні у Чернівцях. Водночас у Національному корпусі впевнені, що за розпалюванням ворожнечі на Буковині стоять прокремлівські сили. Ми не хочемо, щоб тут на західних теренах нашої держави повторювалася кримська ситуація, а ще гірше події на Донбасі. Не потрібно розхитувати ситуацію. Я не хочу, щоб війна прийшла на Буковину. У Чернівецькій області наразі функціонують більше сотні навчальних закладів з румунською мовою викладання. Тож про утиск нацменшини не може навіть іти мови, кажуть педагоги. І додають, погоджуються із парламентарями і вважають, що громадяни незалежної від етнічної приналежності повинні навчатися українською мовою. Ніхто не забороняє вчити інші предмети у національних товариствах. Викладайте, відкривайте національні позашкільні заклади і в них, будь ласка, викладайте будь-які предмети своїми будь-якими, ми не кажемо тільки за румунську, будь-якою національною мовою. Ярослав з побратимом, етнічним румуном, пліч-опліч пройшли війну на Сході. Чоловіки кажуть, на передовій захищали український прапор, незважаючи на національність. Зі мною румуни були, молдовани. Ми їли один кусок хліба самі, знаєте, як це в окопах. Ми маємо триматися разом і не давати Буковину рвати, як рвуть Донецьк, Луганськ, як Крим забрали, без ні одного вистрілу. Представники Нацкорпусу та правого сектору запевнили, що виступили не проти Румунії, а проти спроб Бухареста втрутитись у внутрішні справи України. Тож підготували відповідне звернення, яке передали генконсулу Румунії в Чернівцях Елеонорі Молдован. Представники громадян України принесли вам звернення до пані Елеонори. У документі, зокрема, попросили, аби у генконсульстві надали списки буковинців, котрим видали румунський паспорт. Водночас осіб, які при цьому не відмовились від українського громадянства, закликали нехай та людина проявить свою власну совість і якусь громадянську позицію, якщо вона йде, бере румунський паспорт, йде в Європу, рветься туди. Нехай вона зробить по-європейськи, візьме і віддасть український паспорт. І нехай буде громадянином Румунії і там проживає. Іван Сірецький, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.